рамках транскордонного проєкту Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Ми сьогодні провели чудовий захід в долині. Захід присвячений реалізації проєкту розвитку малої авіації в Карпатах, покращенню мобільності людей, товарів в нашому карпатському регіоні. Я щиро дякую головному партнеру проєкту, всім партнерам, міжнародному аеропорту Ситомари, всім нашим друзям з Угорщини, з Словаччини, з Румунії. Особлива подяка друзям, головам громад і керівникам асоціацій, представникам Закарпатської області, які люб'язно сьогодні відвідали нашу громаду в рамках цього проєкту. Ми мали можливість поспілкуватися, обговорити плани на майбутнє, а також ми будемо мати в два наступні дні заходи практичні на звітно-посадкових смугах і на різних локаціях в наших трьох івано-франківських громадах, які беруть участь в проєкті. Це Долинська громада, це Богородчанська громада і Косівська громада. Ми знаходимося в Долинській громаді. Для нас це дуже серйозно і дуже важливо. Чому? Тому що ми представляємо вже транснаціональний великий проєкт, вже з якими працюємо декілька років, Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. І сьогодні вже на зв'язок вийшли наші угорські партнери. Ми сьогодні говорили про розвиток транспортної інфраструктури. Ми говорили про сполучення авіасполучення, про залізничний транспорт, про дороги, про велосипедні доріжки. Ми говорили і про водний транспорт, який є у нас присутній в Карпатському регіоні. Ну, звичайно, що ми не могли не говорити про малу авіацію. Хочу сказати, що у нас були представлені деякі дослідження, які показували, що для молоді і для наших мешканців дуже важливо мати економний, дешевий і дуже швидкий транспорт, щоб доїхати з Європи в наші громади. Це поверне нашу молодь, це надасть можливість залучити інвесторів, залучити нового туриста, який може дозволити собі прилетіти на малому літачку. Це зовсім інша розвиток інфраструктури і розвиток бізнесу. Тому наші громади, закарпатські пілотні громади, приїхали сьогодні в Долинську громаду. І серед них є закарпатські громади, Холмківська громада, місто Хуст, громада Чинадіївська, інші громади, які так само, як Долинська громада, є пілотними. І на сьогоднішній день мріють про створення місцевих аеродромів, місцевих зльотно-посадкових майданчиків. Це є величезна справа, коли керівництво міста приймає рішення мати в себе литовище, аеродром, який може приймати літаки авіації загального призначення. А це призводить тільки для одного, а це призводить до того, що в цю громаду починають літати, їздити люди не тільки в автомобілях, а і на літаках, а це зазвичай люди заможні, і це підтягує бізнес, той самий бізнес, який врешті-решт сплачує податки в місцевий бюджет, з чого і місто теж може додаткові програми робити. Це такий ланцюжок, пов'язаний один з одним. І я тішуся, що громада вашого міста в особі мера не то, що то розуміє, а і ініціює, і це на мій розсуд і з мого досвіду тільки приведе і має привести для того, щоб було більше заохочення людей не тільки в Україні, а поза межами України відвідувати цю місцевість, це місто. І крім того всього, лишати тут кошти. Щиро тішуся, що маємо можливість в цей непростий час проводити такі заходи. Дякуємо Збройним силам України, тим хлопцям, завдяки яким ми можемо такі заходи проводити, де ми можемо розвивати наш край, де ми можемо покращувати інфраструктуру. Це якраз в тому числі і те, заради чого хлопці боронять нашу країну.